до другого питання порядку денного. Законопроект 2513 про внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за злочини, вчинені в злочинному співробітництві. Колеги, ми не один раз вже на комітеті це розглядали. Будь ласка, Максим Павлюк, коротка доповідь, і далі переходимо до обговорення і голосування. Прошу. Коротко можу сказати, що ми статті 255 санкції частини 5 виключаємо довічне позбавлення волі, залишаємо до 15 років з конфіскацією майна, а також вводимо суб'єкт в статтю 255-2. У зв'язку з чим просив би комітет підтримати рішення підкомітету та підтримати даний законопроект та проголосувати його в цілому. Мої поправки сводяться к тому, щоб внести в контекст даного законопроекта формулировку, которая касается цели создания этой так называемой злочинной организации. Это цель, это мета вчинения тяжких або особливо тяжких злочинов. Именно цель создания этой преступной организации является ключевым моментом. Не может быть просто состав преступления, внесенный УПК или норма права, такой примитивной функции. Норма должна соответствовать статье 2, статье 11 Уголовного процессуального кодекса. Шановна пані народна депутатка, річ у тому, те, що ви пропонуєте, воно дублюється, тому що в статті 4 28 Кримінального кодексу вона і так каже про те, що злочинні групи борються з цим злочином. Тому що інші групи це, які зібралися на групи ТПО чи щось. Тому немає сенсу дублювати, що пропонується. Це так і в Кримінальному кодексі. Ставлю на голосування питання про врахування пропозиції під комітету, висловленого Максимом Павлюком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Підтримано. Рішення прийнято. Комітет з питання роботи правоохоронних органів підтримав законопроект у другому повторному читанні про боротьбу зі злодіями в законі. Я, як представник Міністерства внутрішніх справ, задоволений цим. Була певна дискусія, були і голоси за, і проти, були правки. Це нормальний, правильний процес. Цей закон спрямований на те, щоб Україна перестала бути тихою гаванню, місцем для відпочинку міжнародних злодіїв, які приїжджають до нас з Росії, з Грузії, з інших країн. Річ у тому, що в Росії та в Грузії декілька років тому назад було прийнято жорстке законодавство по боротьбі саме з злодіями в законі та організованою злочинністю. І багато російських та грузинських злодіїв в законі виїхали з цих країн і мігрують між Україною та странами ЄС. Ми хочемо зробити так, щоб Україна стала місцем, де їм буде жити незручно, де законодавство буде настільки блискавично встановлено точно, що буде наказувати їх, в тому числі за те, що вони оказують злочинний вплив на інші злочинні угруповання. Річ у тому, що самі злодії в законі дуже складно задокументувати, тому що вони можуть просто створювати атмосферу для того, щоб сковувалися злочини. Цей законопроект бере кращі міжнародні методики і зробить так, що Україна стане безпечнішою.